Вітаю вас в ефірі телеканалу «НТБ Новини». Мене звати Тетяна Сузанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. На вулицях Тернополя патрулюватимуть нацдружинники. У місті стався розбій. Добровольцям з Тернопільщини потрібна допомога. Національні дружини у Тернополі. Щоправда, наразі є лише керівний склад. Це колишні бійці полку «Азов». Один із співорганізаторів тернопільського формування розповів нашим кореспондентам, коли на вулиці файного міста вийдуть дружинники. Національні дружини починають організовуватись по всій Україні. На сьогодні осередки створені у 18 областях, а це більше тисячі дружинників. Наше місто не виключення, кістяк організації – колишні азовці. Бійцем полку «Азов» був і Роман. Сьогодні він один із співорганізаторів нацдружини у Тернополі. Він пояснює, мета організації – зберігати порядок на вулицях міста та при тому ж не отримуючи за це гроші. Щоб не було різних нарко-алко-точок, заборонених законом, так само і різних точок, які представляють гральний бізнес. Громадська організація без якоїсь комерції. Тобто, якщо говорити прямо, ніхто на зарплаті не сидить, ніхто не йде за гроші. Там йдуть хлопці ідейні патріоти свого міста і держави. Можливо, буде якийсь такий резервний фонд, ми собі будемо скидати ніби якісь як свої гроші на якісь власні потреби. І переконує, вони не діятимуть протизаконно. Під час патрулювання хлопці не будуть озброєними і не застосовуватимуть силу. Ніхто нікого бити не буде, по суті, якщо щось подібна ситуація і станеться, це буде просто, будемо звертати увагу і тут обов'язково силаючись на закони. Якщо вже там в окремих випадках буде злісна непокора, ми будемо змушені кликати з поліції колег. І хоч, за словами Романа, дружинники планують співпрацювати з правоохоронцями, останні відхрещуються. Більше того, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, національні дружини можуть існувати лише як громадська організація, і він не дозволить їм брати на себе обов'язки правоохоронців. Національна поліція, національна гвардія, вооруженные силы Украины. Любые другие парамилитарные образования, которые пытаются себя позиционировать, они не являются законными. Я как министр не позволю, чтобы были параллельные структуры, которые пытаются, так сказать, на улицах вести себя как альтернативное парамилитарное образование. У свою чергу, за словами тернопільського представника організації, якщо ж вони не будуть почутими, то не виключено, діятимуть самостійно. Можуть бути там окремі випадки, якщо це дійсно незаконна діяльність, якщо поліція не звертає увагу, ми будемо всіляко звертати увагу, але якщо ми не будемо почуті, ми можемо діяти самі. Марш, який відбувся наприкінці січня, коли близько 600 дружинників промарширували центром столиці і заприсяглися на вірність та служіння українському народу, викликав ажіотаж, думки різні, підняла хода і чималу хвилю обурень. Мені було страшно, я як подивилася цей марш, не чуючи ще жодних коментарів, мені було страшно, що вони створили. Значить, всіх в АТО на першу лінію. І вперед. Здорові хлопці, здорові, хай воюють. Де вони взяли те обмундирування, те все. Воно все шалені гроші коштує. Хто їх спонсорує? Я не знаю, хто. Але я дуже негативно проти того ставлюся. Думаєте, що вони будуть ловити злочинців? Ніколи в світі. Вони будуть полювати за грішми. Оце все. А хочуть воювати, хай на фронт. Як вони законні, то можуть бути, але то ж де прийнятий закон, то зараз ми собі теж можемо створити якусь організацію. Любі збройні, при зброї там чи силові мають бути контрольовані державою. Виникають питання до діяльності нацдружинників і у представників інших тернопільських громадських організацій. Зараз у нас є і Національна гвардія наша, і Збройні сили України, і Служба безпеки, і Національна поліція. А Національна дружина, на мій погляд, особистий, це якийсь політичний проєкт. Тому я, чесно кажучи, от зараз в час війни, нехай хлопці йдуть до військкомата, записуються в Національну гвардію, в Службу безпеки України, в Збройні сили України і на передову, і там захищають інтереси держави.
Наразі у тернопільському осередку працюють над стратегією і набирають людей. Це і колишні учасники бойових дій, патріотична молодь та небайдужі тернополяни. Окрім охорони порядку, хочуть займатися і своєрідною просвітницькою діяльністю. Молодь буде мати можливість до нас приходити і замість того, щоб десь по в себе, десь по районах пити пиво і так далі, займатися непотрібними речами, ми будемо по максимуму старатися вчити їх всьому, чому по суті нас вчили. Тобто це буде елементи тактики, парамедицини, щоб молодь знала ці всі елементи, тобто це свого роду такі собі солдати. Свою роботу у Тернополі дружинники планують почати вже весною, літом. 4 роки тому протистояння на Майдані сягнули свого піку. Революція Гідності дала Україні героїв Небесної Сотні. Сьогодні за них молилася вся Україна. 20 лютого Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Не оминули цю дату і в нашому місті. А розпочали з панахиди на Миколинецькому кладовищі, де спочивають воїни, які полягли, захищаючи нашу державу на Сході. Тернополянин Віталій Лотоцький 3 роки тому загинув під Дебальцевим. Теж був на Майдані, тільки він довго не був, він тільки машиною возив на Майдан продукти і вертався. Небесна Сотня – це Революція Гідності. І ті, що були перші, вони перші, але наші сини, наші всі, які тут похоронені, вони теж були перші. Вони просто підтримали їхній почин і також пішли першими захищати Україну, коли їх Україна покликала. Устим Голоднюк, Олександр Капінос, Ігор Костенко, Назар Войтович, Тарас Слободян, а також уродженці нашої області Василь Мойсей та Василь Аксенин. Їхні імена назавжди закарбовані в історії Тернопільщини. Вони віддали свої життя, відвоюючи краще майбутнє України, і стали тими, хто увійшов в Небесну Сотню. Тяжко. Це були тяжкі дні. 18-20 ми попали так. Саме ті тяжкі дні були. І ці хлопці на наших очах гинули. Пісня Бозя Милова дала нам далі жити, пам'ятати їх. Жалко тільки, що остальні не хочуть цього пам'ятати. Аби вшанувати пам'ять загиблих під час Революції Гідності, а також всіх тих, кому у пам'яті поколінь судилося залишитися героями, тернополяни зібралися неподалік пам'ятника Небесній Сотні. Священнослужителі різних конфесій відправили панахиду за полеглими. Віддати шану загиблим на Майдані прийшли і місцеві представники влади. 4 роки тому тодішній режим на Майдані влаштував криваву розправу над мирними українцями. Але ні кулі, ні гранати, ні тодішня жорстокість не зламали дух Революції Гідності, не зламали бажання жити у вільній, незалежній правовій українській державі. Сьогодні ми шануємо тих, хто першим піднявся з колін і підняв за собою усе суспільство. Сьогодні ми шануємо тих, хто здолав собі страх і піднявся проти озброєних людей. Сьогодні ми шануємо тих, хто довів, що українська ідея сильніша за кулі. Ми сьогодні згадуємо і дякуємо нашим героям за те, що Україна збереглась і стала сильнішою. Я впевнений в тому, що пам'ять про Небесну Сотню сьогодні нас всіх заставить усвідомлювати відповідальність перед державою. Усвідомлювати те, що сьогодні від тебе залежить, якою буде країна. На завершення поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Балаклави, рукавиці, 2 ножі та одяг – усе це вилучили правоохоронці у чоловіків, яких підозрюють у розбої. Невідомі погрожували 16-річному хлопцеві ножем, викрали мобільний телефон та втекли. Потерпілий за допомогою звернувся до поліції. Правоохоронці Тернополя нещодавно отримали виклик про те, що у мешканця нашого міста викрали телефон. Зловмисників було 4. Виїхавши на місце події, було встановлено, що на основі, на ґрунті особистих неприязних відносин, які склалися між нашим потерпілим і жителем міста Львова, виник конфлікт, в результаті якого підозрюваний львів'янин разом з своїми товаришами з Тернополя
спричинили тілесні ушкодження і, погрожуючи розкладним ножем, забрали мобільний телефон потерпілого. Поліцейським вдалося затримати підозрюваних. Ними виявилися троє повнолітніх тернополян, а четвертий – неповнолітній львів'янин 2002 року народження. Під час документування вказаного злочину за місцем проживання підозрюваних були проведені обшуки. За результатами обшуків було вилучено знаряддя скоєння злочину, а також були вилучені маски, в яких були одіті підозрювані, коли вони скоювали вказаний злочин. За розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб, їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. На даний час правоохоронці перевіряють, чи не причетні ці особи до інших подібних злочинів. Лише 25% мешканців області щепилися від грипу. Про це повідомляють в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Яка ж на Тернопільщині ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ? Дивіться далі. На Тернопільщині зробили щеплення від грипу 2602 особи. Це розповідають в обласному лабораторному центрі МОЗ України, складає трохи менше 55% до плану. І це є 0,25% від загальної кількості населення області. Тобто це є надзвичайний мізер. Епідемічна ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області залишається нестійкою. Якщо аналізувати випадки захворювання за останній тиждень з 12 по 18 лютого, розповідає Марія Павельєва, то кількість захворілих зросла на більш ніж 21% в порівнянні з попереднім. Збільшилася і кількість хворих серед дитячого населення – майже на 16%. Є ріст серед дітей шкільного віку – на 22%. Майже на 13% зросла кількість госпіталізованих. Втім, наразі область епідпоріг не перевищує. Можливо, десь є окремі території, де перевищують епідемічні пороги, але ми завжди говоримо про те, що коли йде перевищення епідемічного порогу півтора рази на протязі тижня, тоді ми оцінюємо, що це йде якесь там, наприклад, чи епідемія, чи якісь вже більше такі якісь дії можна робити, враховуючи іменно таку ситуацію. Поки що такої ситуації немає на жодній адміністративній території. Перевищення і підпорогу зафіксували в Борщівському, Кременецькому, Тернопільському та Чортківському районах. Мільйон на двох за свободу. Щоб вийти на волю двом студентам, яких затримали за підозрою у торгівлі людьми, суд призначив заставу у розмірі 500 тисяч гривень кожному. Тернопільські правоохоронці за підозрою у торгівлі людьми затримали 20-річного чоловіка і 21-річну жінку. З неофіційних джерел нашим кореспондентам стало відомо. Підозрювана студентка 5-го курсу Тернопільського медичного університету. У виші цієї інформації поки не підтверджують. Затриманим суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави, розмір якої становить по 500 000 гривень. За даними поліції, підозрювані через інтернет розшукували дівчат, які погоджувалися працювати у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах і вербували для надання сексуальних послуг. Зараз затримані під вартою, їм інкримінують частину 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. У бойових діях на сході України, окрім солдатів Збройних сил, воюють і добровольці. Нещодавно відбулася чергова ротація. Бійці з Тернопільщини, які відправилися на лінію вогню, взяли з собою необхідні речі, втім зараз потребують допомоги. На початку лютого семеро добровольців з нашої області, щоб підмінити своїх побратимів, відправилися в зону бойових дій. Зараз вони виконують завдання в одному із добровольчих підрозділів на Маріупольському напрямку. У чоловіків це вже не перша ротація на схід. Мусимо то робити, бо незважаючи на Збройні сили України, які теж постійно знаходяться на теренах сходу, східної України. І ми, як добровольці, в свою чергу теж мусимо підтримувати, бо ми є сини нашої держави і мусимо захищати її. Їдучи в АТО, добровольці з допомогою волонтерів та небайдужих людей запаслися необхідними речами, харчами та спорядженням. Зараз війна є окопною, і тому спорядження, одяг, військова форма, вона дуже швидко зношується, постійно треба поновлювати. Також в майбутньому планується на зміну цим хлопцям повинна відправлятися наступна група, тому для того треба відповідно їх чимось так само відправити. Багато хлопців купують чого і спорядження за свій рахунок. Багато хлопців, які їздили не перший раз на війну, і відповідно багато в них є вже свого спорядження.
Здебільшого із потребами підрозділу допомагають волонтери і побратими з тилу. Втім, зараз, розповідає Павло Тарасенко, є потреба не лише у спорядженні. Засоби зв'язку, форма, зимовий одяг зараз, тому що там в степу воно трошки холодніше, ніж у наших на нашій малій батьківщині. Продукти харчування, різноманітна консервація, таке, що не псується. Дуже велика потреба, ну це таке завдання досить важке, але в тепловізорах, бо воно є нашими очима в темну пору доби. Також карточки поповнення мобільного рахунку і паливні картки. Контактний номер телефону для охочих допомогти – 0 98 810 86 14. Володимир. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі «ІнТБ». Бережіть себе!